Ранок п'ятниці, ще один чудовий день. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! Хлоп'ятниця! Remedy та Annapurna, та ті самі, що створили гру про котика, запартнерились, і все заради того, аби фіни нарешті змогли видавати контроль від власного імені. Ну, нарешті! Це, напевно, буде перша гра за доволі тривалий час, що буде публікуватися Remedy самостійно. Напевне, співпраця з Мікрософтами, 505 та Епіками були не дуже, тож вони наважилися йти в сам видав. Якщо хочеш щось зробити добре, зроби це сам! Дуть, зроби сам! Крім того, Annapurna також допомагатиме з реалізацією кіно та серіалів за мотивами Алана Вейка та Контрол. Оце вже інша розмова. До речі, в останньому звіті CD Projekt підтвердили, що й надалі планують випускати фільми та серіали за своїми франшизами. Здалося, що так буде правильно. В Epic Game Store знову роздають Fallout Classic Collection. Це ж було вже. Хто ще не брав, має часу забрати до 5 вересня. А Wild Card Football російська не беріть. Проясню свою позицію. Я ненавиджу русських, всіх, і мертвих, і живих, і ненароджених. Інтернетами поширюються чутки, що Fable перенесли на 2026-й, буцімто налякавшись конкуренцією з шостою GTA-шкою. О, це дуже страшно! Подейкують, що Crytek скасували мультиплеєрний Crysis, аби зосередитись на новій сюжетно-орієнтованій частині. Головне, щоб цей новий Crysis, як і ремастери, знову не робили сайбери. Йобана, блять, русня! Та Медбун у твіттерах затезерив трошечки ігроладного трейлера Сайрекса, який має вийти десь 4 вересня. That armor is mine. You won't get it back. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. До понеділка. До понеділка, так.